10 тисяч російських рублів або ж 165 американських доларів за голос на псевдореферендумі. Саме стільки окупанти пропонують жителям тимчасово окупованої Херсонщини, аби ті проголосували за незаконне приєднання регіону до Росії. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Крім цього, рашисти шукають приміщення для проведення псевдореферендуму та формують списки своїх представників медіа. Відомо, що населення області такі дії росіян не підтримує, у відповідь на що ті посилюють терор та фільтраційні процедури в регіоні. Також головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що псевдореферендуми в Херсонській та Запорізькій областях окупанти планують провести 11 вересня.